І починаємо із нового у справі вбивства Павла Шеремета. У Печерському суді столиці двом підозрюваним Юрію Кузьменку та Андрію Антоненку почнуть обирати міру запобіжного заходу. Наталя Кулик вже за хвилину розкаже, яка там ситуація. От що відомо з останнього. До п'ятої ранку правоохоронці у цій справі обшукували помешкання волонтерів Наталії та Євгена Акастальових. З квартири вилучили флешки, жорсткі диски, непрацюючі комп'ютери і зареєстрований мисливський карабін. Цієї ж ночі обшукали і квартиру Юлії Кузьменко. За словами адвоката, у неї вилучили особисті речі, вибухівки не знайшли. Справу іншого підозрюваного добровольця та музиканта Андрія Антоненка, у якого вчора провели обшук, також сьогодні розгляне суд. Водночас командування сил спеціальних операцій Збройних сил, де служить Антон, дало бійцю позитивну характеристику. Також стало відомо, що одна з підозрюваних у вбивстві має алібі. Народна депутатка від партії «Європейська солідарність», ветеранка Яна Зінкевич, надала довідку, що Яна Дугарь на момент скоєння злочину перебувала в зоні проведення АТО. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що слідчі оприлюднили лише 5% всієї інформації про вбивство Павла Шеремета. Слідство триває, і поліція бачить людей, які ініціювали цей злочин, запевнив міністр. Водночас адвокат волонтерки Юлії Кузьменко оприлюднив підозру свої підзахисні. Її інкримінують умисне вбивство журналіста Павла Шеремета у складі організованої групи. Якраз у ці хвилини мало розпочатися судове засідання. Останні подробиці нам повідомить Наталя Кулик. Ранку, Петре, дійсно, лише о 9 ранку адвокат Юлії Кузьменко Влад Добуш у Фейсбуці оприлюднив про те, що о 9:45 у залі Печерського районного суду розпочнеться слухання справи. До цього клопотання йому не вручили, зробили це безпосередньо у залі суду. Відповідно, оголосили перерву на 3 години, аби сторона могла ознайомитися з матеріалами справи. І до цього ситуацію він ще не коментував. У коридорах очікують волонтери, друзі затриманих. Допомогти зголосилися декілька адвокатів. Вони кажуть, що буцімто всіх затриманих вже привезли до зали суду. Попередню справи мали розглядати окремо, але опісля з'явилася інформація, що слухання дитячого лікаря Юлії Кузьменко та військової медсестри Яни Дугаль об'єднають, і воно розпочнеться о 1:30. Про Андрія Антоненка жодної інформації. Ходили чутки, що справу вже слухають, але де – невідомо. Нам вдалося поспілкуватися з волонтерками, які прийшли підтримати підозрюваних. Вони кажуть, що не вірять у правдивість слів правоохоронців. Прошу пряму мову. Мені не віриться. Саме тому я і прийшла сюди, тому що я не вірю, що людина, яка щодня рятує дитяче життя, пішла і холоднокровно вбила іншу людину. У ЗМІ з'явилася інформація для добровольця Андрія Антоненка та Юлії Кузьменко. Прокурори клопотатимуть про арешт. Для Дугаль проситимуть м'якшу міру запобіжного заходу. Волонтери нам кажуть, що підозру Яні Дугаль вручили тут, у суді. Її привезли зі Львова до Києва нібито в якомусь спецтранспорті. Напередодні народна депутатка і ветеранка Яна Зінкевич опублікувала довідку, що Яна на момент убивства Шеремета перебувала в зоні проведення антитерористичної операції. Це закритий медичний заклад і нікуди відлучатися вона не могла. Ба більше, Яна взагалі навряд чи знала, хто такий Павло Шеремет. З іншою підозрюваною Інною Грищенко Яна познайомилася лише цього року. Нині у залі суду працюють мої колеги. Нагадаю, підозрюваним Антоненко та Кузьменко інкримінують вчинення важкого злочину. Зокрема, це вчинення злочинною групою осіб за попередньою змовою, а також умисне вбивство. Петре? З нами була Наталя Кулик. Дякую. Отже, ми стежимо за судовим засіданням. Тільки з'явиться нова інформація, ми одразу її повідомимо ще цього ефіру.